У Чумаках Дніпровського району у День села відкрили нову амбулаторію. Її звели у центрі села. Тут нові кабінети лікарів, оглядова, маніпуляційна, кабінет щеплень. Будівля пристосована для людей з інвалідністю. До сьогодні наші мешканці отримували медичну допомогу у старому орендованому приміщенні, яке не відповідало сьогодні ні сучасним вимогам, ні стандартам якісної медицини. Спочатку року ми побудували з нуля 16 амбулаторій завдяки програмі «Велике будівництво» президента України. І саме сьогодні ми відкриваємо чергову амбулаторію для населення нашої області. Це дуже важливий захід, амбулаторія обладнана всім сучасним, є приміщення, де буде мешкати лікарі, які тут будуть працювати. Гематологічний аналізатор крові, апарат ЕКГ, експрес-тести на різні віруси, телемедичний комплекс, аби радитись з колегами з обласних лікарень. У чумаківських лікарів є все для якісної діагностики. Нарешті у нас з'явилася можливість жителям села на місці, нікуди не виїжджаючи, провести аналізи і крові, і сечі. Нарешті у нас повністю повна забезпеченість по табелю оснащення. Для медиків амбулаторії придбали і службове авто. Всім жителям то дуже це потрібно. Це і сім'ї, які дітки є, вони теж тільки захворіли, треба звертатися, їхати. А так все це в нас зараз на місці. Все у нас, ми дуже раді. Нова амбулаторія – це впевненість, це майбутнє, це новий рівень життя. Люди будуть знати, що вони захищені, люди бачать, що про них піклується держава, що вони в надійних руках, тому що лікарі тут дуже гарні. Чумаківська амбулаторія обслуговуватиме майже 4 тисячі людей.